Привіт, друзі! І знову в ефірі телеканалу «Київ», програма «Смак дня» і я, щиро ваша, Оля Сумська. Отже, сьогодні пропоную приготувати страву французької кухні, а саме фрикасе з курки. І для цього знадобляться наступні складові. Куряче філе, болгарський перець, оливки чорні, зелена цибуля, вершки, сіль та перець. Як бачимо, складових небагато, тому і готувати його буде дуже легко. Я розрізала навпіл ось так подольові нашу філешку і тепер нарізаю тоненькими смужечками філе. Пригадала фільм «Труффальдіно з Бергамо», коли Труффальдіно подавав фрикасе з курки, то маю надію, що у нас вийде художню. Фрикасе прийшло до нас із Франції. Наполеон Бонапарт настільки ненавидів куряче м'ясо, що заборонив своїм поварам будь-які страви з ним. Однак одного разу кухар, який не знав про цю заборону, приготував страву з курки за оригінальним і неповторним рецептом. Але вернімося до нашого рецепту, друзі. Вмикаю плиту, трошки оливкової або рослинної олійки. Так от, друзі мої, повертаючись до нашої історії. Імператор дуже розлютився, побачивши на своєму столі страву з курки, та навідріз відмовився її куштувати. Але кухару якимось чином таки вдалося вмовити Наполеона хоча б трохи скуштувати фрикасе. І що ви думали? Страва приємно вразила імператора, і з того часу він регулярно просив саме цю страву. Пательня розігрілась, і я відправляю філе. Нарізаю перчик кубиками. Нарізаю зелену цибулю. Підрум'янилося м'ясце. Відправляю перчик до нашого м'яса разом з зеленою цибулькою. Ну, а далі додаю оливки. Так. Друзі, оливки, до речі, пішли на пательню цілими. Все гарно підсмажилось, хвилин 15 не менше, і саме час додати вершки. Перед цим, звісно, я підсолюю і трошки приперчу, і вершки. Саме для цієї страви я використовую 20% жирності вершки. І, звісно, залишаю, аби наше фрикасе трошки підсмажилося. Нехай помліє трохи в цих вершках. Друзі, вершки мають трохи випаритись. Бачите? Практично на ваших очах вершечки вже випаровуються і огортають м'ясо, овочі. Тож, друзі, настав час виключити нашу сковорідочку і викласти наше фрикасе в тарілку. Викладаємо порційку фрикасе. О, дивіться, хочеться помідорчика докласти, щоб якось оздобити цю наполеонівську історію. Отже, друзі, фрикасе з курки готове. Одна порція у 225 грамів коштує 26 гривень. Ну, а міститься в ній 252 кілокалорії. Нам же ж треба їх позбавлятися. І от, щоб швиденько їх позбутися, потрібно 20 хвилин бігу або 20 хвилин занять балетом. Обов'язково приготуйте фрикасе з курки і розкажіть нам про це. Викладайте фото своїх шедеврів у соцмережах, ставте хештег «Смак дня» і позначайте обов'язково телеканал «Київ». Ну, а поки ви готуєте, я буду прощатися з вами. Була щира ваша Оля Сумська. Зустрінемося у нашій програмі «Смак дня» на телеканалі «Київ».